Раз. Пас на Сурну. Сурна приймає м'яч, одразу прострілює. Ворота порожні і гол! 2-1 на користь Шахтаря. Генріх Мхітарян приносить цю перемогу, вже інакше і не скажеш, на заключних хвилинах донецькому Шахтарю. Можливо, це справді, якщо говорити про весь матч, незакономірно і несправедливо, але ж забули у своєму штрафному майданчику і вже вдруге футболіста, гравці Металіста втратили концентрацію. По-перше, забутий на фланзі Даріо Сурна, ніхто із ним не грає. Простріли, подивіться, м'яч проскакує повз усіх. Один Мхітарян, як може бути така перевага гравців атаки проти гравців захисту у штрафному майданчику? І це при тому, що Металіст перед тим не атакував. Не було ситуації, коли багато гравців